Головним в педагогічному колективі Тернопільського навчально-виховного комплексу школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука є позитивна атмосфера, психологічний комфорт кожного вчителя. Важливо, каже директор школи-ліцею Олександр Остапчук, думати не про те, ким дитина буде, а про те, ким вона є зараз. У школі-ліцеї намагаються розвивати у кожному учневі емоційний інтелект. Бо люди з високим рівнем емоційного інтелекту добре розуміють свої емоції і почуття інших, можуть ефективно керувати своєю емоційною сферою, і тому в суспільстві вони швидко адаптовуються, легше досягають поставлених цілей. Дитина все-таки пізнає себе, а через себе пізнає світ. Пізнає себе через спілкування, через дружбу, через спілкування з природою. І в кінці все-таки стає мудрою, тому що дві з нашої школи – будь мудрим. Наші діти, окрім того, що повинні знати, як натиснути кнопку комп'ютера, як знайти ту чи іншу програму, все-таки повинні ще дивитися на небо, дивитися на зорі. Має бути обов'язково присутня романтика, тому що за всіма цими технологіями ми втрачаємо все-таки відчуття романтики, що дуже важливо для людської природи. Про розвиток емоційного інтелекту в дітей говорили в Тернопільській школі ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука. Під час науково-практичної конференції – практичні основи управління школою як емоційно-інтелектуальною системою. Якщо для України типова є картина, коли 90% українських шкіл, і серед них, на жаль, моїх двоє дітей, відверто школу не люблять, то є виключення. От в цій школі я впевнений, що 90%, а то й більше, школу люблять. І вони знають, що тут круто, що тут буде щось нове, що тут креатив, який вирує. Це супер, що є така школа. На сьогодні, на жаль, Київські школи потужно відстають від шкіл Тернополя і не тільки. Тому що зіпсовані учні, зіпсовані батьки, зіпсовані чиновники, зіпсовані вчителі. На жаль, потужний опір будь в чому, що ми втілюємо. Є виключення, але тому з великою повагою записую багато таких речей. Роботу в Тернопільській школі-ліцеї номер 6 спрямовують на співпрацю, уміння жити і працювати з тими, хто поруч.